Сказ становить загрозу як для тварин, так і для людей. Щоб домашній улюбленець не перетворився на епіцентр небезпеки, в обласному центрі закликають попередити захворювання. Держава виділяє значні кошти для профілактики сказу тварин. Оскільки це є особливо небезпечне захворювання, воно спільне як для тварин, так і для людей. Тобто люди можуть дуже легко заразитися на дане захворювання від як диких тварин, всяких їжачків, хорошків, а також і від своїх домашніх улюбленців, які мали контакт із хворими тваринами на сказ. У міській лікарні щеплення проти сказу роблять безкоштовно. Протягом року спеціалісти проводять профілактичні виїзди. Наші спеціалісти виїжджають у різні мікрорайони міста і проводять там щеплення проти сказу домашніх собак і котів за попередньою домовленістю, скажімо, із органами місцевого самоврядування. Це і керівники ЖЕКів, і голови комітетів самоорганізації населення в мікрорайонах, голови квартальних комітетів. З їхнього боку потрібно лише вчасно повідомити власників тварин про час і місце проведення даного заходу. Минулого тижня в один із приватних будинків мікрорайону Ружична проникла лисиця. На шляху звіра опинилася німецька вівчарка. Після такої зустрічі чотирьохлапого улюбленця довелося відправити до лікарні. Саме лисиці знаходяться в групі ризику тварин, схильних до сказу. Оскільки лисиця утекла, ми не можемо зараз достовірно сказати, була вона хвора на сказ, чи вона була здоровою. Тому ми зараз проводимо всі мероприємства з такою перспективою, ніби тварина, лисиця була хвора на сказ. Порівняно з минулим роком випадків захворювання на сказ поменшало. У нас кожний рік і значна кількість випадків сказу виявляється. Найгірша ситуація по результатах минулого року була в Вінницькій області. Наша область на 6-му місці за кількістю випадків. В минулому році було виявлено 38 випадків сказу тварин. У цьому році поки що 28. Якщо минулого року на сказ хворіли більше дикі тварини, то у поточному переважно домашні тварини.